Усім вітання. Ви слухаєте та дивитеся програму «Радіо Майдан», ведучий Василь Левицький. Ми працюємо наживо, тому, власне, стежте за нашою розмовою. Школярі за Джамки розробляють проєкт у сфері сортування відходів з метою їхньої вторинної переробки і мають уже певні досягнення. Тема ефіру – дитячі ініціативи у вирішенні дорослих проблем. Представляю моїх гостей. Тетяна Зайченко, сільська голова села Аджамки Кіровоградської області. Ольга Негода, координатор проєкту Zero Waste School в Аджамці, депутат Аджамської ради сільської, педагог-організатор у школі. Карина Кіра Косян, учениця 10 класу, учасниця проєкту Zero Waste School. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, от ми озвучили назву Zero Waste School. Що це саме за проєкт? У чому полягає його суть? Отже, проєкт Zero Waste School від фонду братів Кличків, в якому ми беремо участь, він розпочався цією весною, це вперше їх така ініціатива. І ми з нашими ініціативними дітками вирішили взяти в ньому участь. Що це за проєкт? Цей проєкт покликаний через школи запровадити систему сортування сміття у громадах, селах та містах. І ми, так як маємо дуже багато таких проблем в нашому селі, саме із сміттям, ми вирішили взяти в ньому участь для того, щоб покращити цю екологічну ситуацію в нашому селі. Ціль доволі глобальна – покращити, власне, от, і створити сортувальні можливості, власне, в кожному селі. Карина, а як ви долучалася, до речі, до проєкту? Я брала участь саме в цьому проєкті. Ми поїхали в Київ із 4 моїми однолітками. Там ми навчались на тренінгах, було дуже 3 цікаві і змістовні дні, де нас навчили, як створити цей проєкт, як його розробити, як його запровадити саме в нашому селі. І з цією метою ми повернулися в стіни рідної школи і захотіли це зробити і в нашому селі. Ці ініціативи, Тетяна Анатоліївна, наскільки вони на часі? Ну, конкретно для села Джамки. Вони дуже актуальні, дуже на часі, тому що наша громада має цю велику проблему із сміттям. І ми вже 2-й рік поспіль збираємо сміття щомісячно, заключили договір і збираємо сміття від населення. Але, на жаль, на даний час ще не сортуємо. Тому, коли виступили діти з такою ініціативою, з таким проєктом, ми, звичайно, їх підтримуємо. Підтримуємо їхню ідею, тому що це наша спільна проблема. Щодо сміття. От як відбувається от на практиці сортування? От, ну, от зараз є певні що? Баки чи як? Контейнери? Зараз, для... наприклад, зараз. Да, кожна установа в себе собирає сміття, кожна людина в себе його складує протягом місяця. І з 1 по 5 в нас їздить машина на силу по сотнях, і ось вона їздить по сотнях із працівниками благоустрою і собирає сміття. І в нас є закони сміттєзвалища, куди ми його звозимо. Але, на жаль, далі ми його нігде ще не вивозимо, хоча закон з 1.1.2018 року нам каже про те, що ми повинні організувати роздільний збір сміття і заборонено захоронення таких відходів. Тому ми звернулися із листами до Кропивницького екостайлу, організації «Екостайл», яка займається тим, щодо розрахунку, надання нам таких послуг. І вони запропонували саме нам такі шляхи вирішення, що ми можемо на території окремо збирати пластик, стекло, бумагу і додатково заробляти на цьому. А частинку, ті от відходи, які залишаються, то потім ми їх повинні, звісно, вивозити і ще й за це потрібно платити кошти. Але от я спілкувався із відділом, комерційним відділом «Екостайлу», то відстань, ну, в географічному плані невелика, але в плані доїзду транспорту, який має забирати сміття, чимала. І тут виникає проблемка із тим, що сміття ви от зібрали, так, і далі ви змушені були, от наразі змушені самотужки. Самотужки, так, ми з пані Анною розмовляли, це комерційний директор «Екостайла», і практично вирішували шляхи, ось, як можна доставки цього сміття до них. Тому ми можемо також продовжувати, згідно договору, наймати машину в нас на території фермерського господарства і довозити туди до них. Вони можуть і свою машину присилати за сміттям, але це, звичайно, трошки дорожче, тому що в них інші розцінки, бо це вже як спецмашина, вона там дорожче стоїть в кошторисі. Тобто поки що от
така ситуація? Поки що ми збираємо, поки що ми сортуємо ось на території школи, вони планують організувати. Ми в цьому хочемо їх підтримати. Ми вже обговорювали з депутатами. Ми плануємо на сесії, яка планується, обговорити це питання і додатково під програму благоустрою закупити, виділити кошти, закупити сміттєві баки, щоб хоча б поставити на території школи і побачити, як воно в нас це піде. Але уже на сьогоднішній день і навчаємо і населення. Це робота не одного дня, ми це розуміємо. За день ми не перестроїмо людей, щоб вони ось усвідомлювали, що це потрібно займатися. А як же, добре, от навчати населення, як населення реагує? Воно, люди, да? Вони не всі за, чи не всі просто залучені, чи не всі просто замислювалися над цим питанням? Як? Це на практиці. Карина, Ольга Іванівна. Мабуть, останнє. Мабуть, вони просто ще про це не замислюють. Що можна і так обійтися. Ми ж жили раніше. Люди до цього ставляться. Ну, по-перше, вони ще не настільки інформовані про це. Ми ось проводили конференцію невеличку у нашому селі 30-31 травня. І ми запрошували населення, буквально все, запрошували і гостей із сусідніх сіл. Але нагадаємо, скільки зараз мешкає в селі Джамка? 3652. І відвідали наш тренінг 140 людей. Ми завели спеціальну реєстраційну форму, щоб прослідкувати, скільки ж нас відвідає. В перший день нас відвідало 140 людей. Це саме дорослі. Не ті результати, які ви планували? Ні, ми планували набагато більше. Ми сподівалися хоча б заповнити наш зал у будинку культури, а це 250 хоча б. Але люди, можливо, час їм не підійшов, бо це було 31-го це середа-четвер. Середа-четвер, так. Можливо, через те, що це будень, в людей, можливо, справи, але більшість це просто скептично ставиться до цього. Не бачать вони якоїсь конкретної своєї участі в цьому, якоїсь своєї особистої мети. Зацікавлення немає? Немає зацікавлення. Карина, а як з однолітками? Ситуація яка? Однолітки, коли дізнались про цей проект, вони, звичайно, підтримують його, але є, ну, всі підтримують однолітки, є всі деякі такі. Скептично відносяться. Якщо говорити про учнів початкових класів, то вони всі підтримують. І вони приходять додому, розповідають батькам, і потім батьки вже також замислюються над цим питанням. Тому потрібно починати із таких маленьких, тому що старше покоління ми вже ніяк не перевиховуємо. Старше покоління ніяк не перевиховуємо. А куди ж тоді? Що ж тоді? Вони лишаються в своїх координатах і не взаємодіють з нами? Вони слідують за дітьми. Ольга Іванівна, а ваша думка тобто, як? Тобто ми через дітей саме ми можемо запровадити цю систему. Тому що діти, дитина, коли маленька приходить додому і починає розказувати, що вчителька ось так сказала, я пам'ятаю з особистого прикладу, що я своїм батькам завжди говорила, що от вчителька для мене авторитет. От, мабуть, саме таким чином, через дітей від вчителів, ми зможемо запровадити цю систему. Тому що діти зможуть донести це своїм батькам. Маленькі рушії великого впливу. Так, звичайно, так. На території села завжди були, знаєте, це професії, це наші вчителі, медики. Вони, як наша еліта села, вони завжди несли до наших людей, як то кажуть, правду і навчання. А вчителі от залучені в цей процес всі фактично, чи як? Ну, наша школа бере участь. Ну, звичайно, в цьому, що хтось проєкті, може підтримати саме. Підтримують, так. Так, підтримують нас вчителі. Ми для того, от, щоб провести нам тренінг, нам потрібні були кошти, всі про це знали. І так, ми всією школою долучилися до ярмарку. Ми провели ярмарок екосмаколики. З 4 по 11 клас всі учні і вчителі долучилися до самого продажу, а всі інші долучилися як покупці. Також були у нас гості ось із медичного закладу і сільської ради до нас приходили, просто жителі села приходили. Тобто вчителі нас підтримали ось в такій ініціативі. Також у нас стоять урни невеличкі, ми закупили за свої ж уже кошти. Частина коштів є, діти збирали там, вони на перервах, буває, співають у нас і збирають кошти. І частину кошт саме із оцього ярмарку ми виділили на закупку боксів, які ми поставили на поверхах у нас. І вчителі також
сприяють тому, щоб діти сміття із класів саме відсортоване складали ось ці бокси. Щоб ми уявляли, урни і бокси – це такі невеликі ємності. А баки, про які ви говорите, це, очевидно, має стояти вже біля конкретних, ви сказали, закладів, так? І певних місць, де люди мешкають, так? Тобто... Звичайно, це потрібно робити невеликі такі майданчики, можливо, це будуть навіть і криті майданчики, де стоять такі великі баки для накопичення цього сміття. Тому ось такий проєкт ми розробляємо в подальшому на все село. Тому що дітки, звичайно, в них невеличке фінансування, невеличкі ці кошти, які вони виручили з ярмарки. Додатково ми зверталися через сільську раду до наших підприємців, які також відгукнулися до цього проєкту. Надали місцеві підприємці. Місцеві, так. Ну і малий бізнес там. Це ж, знаєте, наша спільна, наша рідна Аджамка. Ми всі стараємося робити все можливе для того, щоб вона була красива, гарна і без ніякого сміття, щоб було приємно навіть і гостям приїхати до нас і в екологічних зонах чистих, таких на подвір'ї, на, біля ставів, да, біля річки відпочити. Тому спонсори відгукнулися, надали фінансування, дітки виготовили буклети і зараз ми поширюємо серед населення. Всі люди, які звертаються в сільську раду, приходять до нас за довідками. Ми далі ту реєстрацію, яку почали 30 травня у Центральному будинку культури, ми далі її ведемо в сільській раді. Людина звертається, ми їй надаємо роз'яснення, цей буклетик, і вона нам також надає інформацію про себе, розписується. І ми вже бачимо, ось бачимо картину, де яка наша сотня, наша територія села вже пішла туди інформація. Тому що людина взяла собі сусіду той буклетик, і вже там буде, я знаю, вечірнє обговорення щодо роздільного збору сміття. Все ж таки, це інформація і обговорення може бути не обов'язково на користь підтримки цих ініціатив. Ну, звичайно, що спершу поінформування. От для того, щоб ми розуміли, сортування лінії про екостайлі функціонує так, а для бюджету, ну, конкретно села Джамка, це наскільки посильна чи не посильна справа? Ну, ось дивіться, якщо конкретно нам вивозити, собирати і вивозити на екостайл, якщо роздільне, то це посильна справа. Якщо не роздільне, то ми прораховували орієнтовно, якщо два рази в місяць вивозити, то це нам буде обходитися, що ми додатково повинні ще витрачати кошти, орієнтовно 45 тисяч. Тому за рік 45 тисяч в місяць. В місяць. Заплатити за те, щоб вивезти нероздільне сміття. Тобто це ж не в одній точці, так розумію, яка стала приїздить, транспорт. Так, це собрати село, а село велике. Село 53 вулиці протяжністю 86 кілометрів. Тобто об'їхати таку територію, ось наші як машини їздять, собирають сміття, то вони об'їжджають її за 3-5 днів поступово. Тому ну, півмільйона для нашого бюджету – це дуже великі кошти в рік. Якщо так взятись, да, заключити договір, собирати і вивозити на екостайл, це орієнтовно в рік півмільйона, 500 тисяч. Тому це дуже великі кошти. Тому якщо вже в подальшому думати на перспективу, то дійсно ми тільки за залучати через проєкт, можливо, додаткове фінансування і писати проєкт, і будувати міні-цю станцію, міні-лінію для роздільного сміття. Це ті самі люди по благоустрою можуть також там працювати, займатися роздільним сміттям і потім додатково вже здавати по іншому договору, тому самому ж екостайлу, чи ще іншій організації, яка має на це ліцензію. І частина буде фінансів вертатись в громаду. Приділялося належну увагу от саме під час Zero Waste School, під час розгляду цього проєкту і вашої участі, вашого проєкту в рамках цієї ініціативи фінансової можливості. Які фінансові можливості от, ну, потенційно можуть бути ну, і вас, і не тільки в жителів села Аджамки, так, в громади села Аджамки, а можливо і для інших якісь певні є варіанти ну, виходу з цієї ситуації економічної залежності також? Звісно, під час проєкту розглядалися питання саме фінансування проєктів. Був у нас спеціально цілий день, де ми говорили про фандрейзинг. І здебільшого пропонують, звісно, проекти від європейських організацій громадських. Але проблема наша особисто Аджамки в тому, що в нас немає громади. А ці проекти спрямовані здебільшого на вже об'єднані територіальні громади.
Тому саме через це ми блокуємося. Можливо, якби ми мали громаду вже, можливо, ми і подали б свій уже проєкт розроблений, у нас він фактично він вже готовий. А ми подали б в якусь громадську організацію, європейську чи, можливо, навіть американську компанію, яка могла б це фінансувати. Але? На даний час тільки в процесі обговорень створення нашої громади. Нагадую, шановні слухачі і глядачі, що ви дивитеся, слухаєте програму «Радіо Майдан». Ми спілкуємося про те, що школярі за Джамки, власне так, і громада, ну, частина громади, так, більш об'єктивно сказати, да, розробляють проєкт у сфері сортування відходів з метою їхньої вторинної переробки. Тема ефіру – дитячі ініціативи, вирішені дорослих проблем. Гості, нагадую, Тетяна Зайченко, сільська голова села Джамки Кіровоградської області, Ольга Негоди, координатор проєкту Zero Waste School в Аджамці, Карина Кірокосян, учениця 10 класу, учасниця проєкту Zero Waste School. Ми продовжуємо. Я запитував по телефону багатьох голів обласних об'єднаних територіальних громад про те, які ініціативи сортування сміття формуються в ваших ОТГ. Ну, і ми знаємо за Маловиску. Говорив із також з Миколою Миколаєвичем Антошиком, це голова Помішлянської ОТГ. І дійсно, там за кошти от міського бюджету, що значиться і в офіційних сторінках, закуплені для усіх шкіл Помічнянської об'єднаної територіальної громади контейнери для роздільного сортування сміття, що без яких, очевидно, неможлива реалізація. Так? Тобто це такий обов'язковий елемент. Вирішено було сортувати пластик, папір та скло, так, власне, те, що от ми тут сортуємо. Ще раніше батарейки збирали. А у вас, до речі, батарейки? Ми збираємо. Школа, наприклад, так? Школа збирає. Тільки школа. Але ж збирає, і ну, поки що це окрема тема, але ми знаємо, що заводу немає в Україні, який би мав дозвіл на переробку, те, щоб робити далі. Тому наразі просто ми поки оберігаємо, щоб батарейки не потрапили, це ми от нагадуємо нашим слухачам і глядачам, щоб не потрапляли у ґрунт, тобто у відкритий простір. Ну і от в Помічнянській ОТГ громада починається з тебе, Україна починається з тебе, земля починається з тебе. Ну от під таким гаслом екологічно закликають бути відповідальними. А з якими гаслами, можливо, навіть не тільки гаслами такими пафосними, а можливо, більш такими аргументованими тезами звертаєтеся ви, ну от, зокрема, учні, до не тільки, можливо, до однолітків, а загалом до жителів села, які от запитують, от ти в тому проєкті, ну, а може там іншим чимось зайнятися, тобі ЗНО складати, зрештою, так, і може хіба ви вирішите екологічні питання, наприклад, в цілому по Україні, в Україні хіба можна вирішити вашими силами? Такі є тези скептичні? Ну, можна готуватись до ЗНО і робити щось глобальніше. Так як на території нашого села, ми знаємо, це зараз і не тільки на території села, але це великі проблеми зараз цим. Стосовно батарейок, ми поставили баклажку, і щоб діти туди скидали, то за місяць у нас набралась ціла баклажка. Тобто діти не оминають цього. Вони бачать, вони йдуть. Ми вивішили плакати, що це шкодить там мешканцям, їжачкам, наприклад, коротам. І вони, діти задумуються над цим, коли йдуть і дивляться. Як от з скепсисом? Ну, ми особисто, от, щоб нам прямо в обличчя сказали, що ви робите щось погане, не було такого. Але, в принципі, є думки наших жителів про те, що як це в школі діти будуть займатися сортуванням сміття. Але що в цьому поганого, якщо діти свої власні ж відходи, які вони продукують в самій же школі, будуть складати не в одну смітничку, а просто в три або в чотири. Будемо дивитися, які в нас будуть об'єми і що ми зможемо саме збирати. У людей є хибне уявлення стосовно сміття, тому що вони думають, що сміття – це все, але якщо так розібратися, то сміття – це лише там 30%, що можна зробити, і щоб воно потім не розповсюджувалося на всю територію. Просто люди не розуміють, що таке вторинна сировина, а що таке сміття. Ось, наприклад, навіть на самому тренінгу дуже було важко пояснити людям, в чому різниця між сміттям і вторинною сировиною. Це потрібно було просто на візуальному прикладі просто показувати, як розгребти невеличку кубку сміття і зробити з нього вторинну сировину.
Ну, тобто, коли ми вторинно, ми говоримо про, в даному разі, тут так. Додаткове сортування пластик, папір, скло, так, ну і знаємо метали, також можна металобрухт здавати. Як ви координуєте, можливо, з громадськими організаціями, можливо, от саме на заході, який був 30-31 числа, були залучені і люди, які переймаються екологічними питаннями до цього і мають певні також ще свої механізми впливу? Звісно, на нашому заході 30 травня був присутній представник Кіровоградської організації Всеукраїнська екологічна ліга, це Віталій Приходько. Також була в нас присутня Євгенія Ткаченко, це координатор в Кіровоградській області громадської Let's організації Let's Do It Ukraine. І ну, також у нас був представник екостайлу Ганна Скічко. Ось і вони саме допомогли нашому населенню більш ґрунтовно і своєї більш професійної точки зору розповісти про цю проблему, до яких наслідків воно призводить, та як же ж все-таки відсортовувати ту вторинну сировину від сміття. От відсортовувати, відсортували, да, і знову таки повертаючись до вихідного питання, що далі потрібен механізм для повноцінного. Для повноцінного циклу. Так. Ну, принаймні для того, щоб можна було відсортоване сміття в відповідні зробити доставку до відповідного місця. А тут маємо деякі питання. Так? Ну, тобто, фактично, от довезення, от, по суті, виходить, що от зібрали, і потрібно якось його доставити. До екостайлу. Ну, принаймні, в даному разі до екостайлу. Можливо, тут які ще варіанти можуть бути. Ну, підприємці, підтримка, от, ну, благочинна підтримка, так? І державні програми тут якимось чином, ну, от ми дещо говорили з начальником департаменту екології та природних ресурсів, ну, він зазначає, що такого механізму, який би був на практиці реалізований, то його немає поки що. Ну, а пропозиції від учасників, від, ну, рушіїв сортування сміття, є певні пропозиції, от як би, ну, далі, от, ну, конкретно не тільки в громаді села Джамки, а які би ще варіанти вирішення могло б бути? Ну, от що, це певна бюджетна програма, державна програма по вивезення сміття. Це би вирішило все? Основні питання вирішені були? Ну, звичайно, якщо ми будемо знати послідовність алгоритму дій, да, що ми ось посортували, вивезли, наприклад, там екостайл чи ще якесь підприємство, яке закуповує це сміття, а далі вони повинні ж його доставляти на той завод по переробці сміття. Тому потрібні в державі, щоб були ці заводи, і заводи також їх розрахувати так, щоб вони були по певних регіонах, да? Тому що кількість, територія, площа, щоб цей же ж завод охоплювало певну регіон. Щоб цей же ж завод повністю потім і працював безперебійно і перероблював це сміття. Тому це потрібно. Потрібно це вирішувати, щоб воно було не тільки, ну, як ми з місцевого рівня штовхаємо це, тому що ми бачимо, що це потрібно нашим дітям, нашому майбутньому, це наша екологія, але щоб і в подальшому туди вище стоящі органи також займалися цим питанням будівництвом цих сміттєпереробних заводів, тому що це потрібно. Саме перше, заради того, що ми повинні самі себе поважати. Тому що, знаєте, якось соромно, коли запрошуєш до себе в село гостей, приїжджають, а ми ще не приближали повністю сміття, наша територія не така гарна. І якось соромно гукати гостей до себе. Хочеться, щоб дійсно наші всі жителі на Україні їздили по селах відпочивати, тому що в нас гарна природа, є гарні краєвиди. У нас нічим не хуже, ніж в Європі. Тут треба наголосити за, ну, те, що ми можемо на даному етапі. Про сортування сміття, тому що тут є певні міфи також, є певні неправильні уявлення саме про те, як сортувати, наскільки це складно, наскільки це правильно, наскільки це просто, наскільки, от, ну, навіщо, ну, припустимо, навіщо вже
ну, якби з'ясували, да, відповідно, щоб було добре, так, в цілому, потенційно, стратегічно добре всім. Але є правила сортування сміття, так? І ці правила є, мають там деякі нюанси. Наприклад, там, як з поліетиленом бути, так? Щоб він був небрудний. Які є такі правила, тому що є ініціативи також і в місті обласному, в обласному центрі, в місті Кропивницькому, саме з сортування сміття. І тому ну, громади з різних кутків області рухаються до цього. І все ж таки, от правила сортування сміття. Як? Ну, якщо, чого починати, наприклад, власне? Саме пластику, як ви говорили, ну, в нашому буклеті, який ми розробили з нашими дітьми, є правила сортування сміття, на які види вони поділяються. Ну, якщо брати той же самий пластик, як ви говорите про поліетилен, який входить в розряд пластику, то є на кожній пляшці, на кожній коробочці є значки. Трикутнички такі у вигляді стрілочок, маркування спеціальне. Да. І там є цифри від 1 до 9. Саме що стосується пластику. Якщо пластик сортується і здається весь, окрім маркування номер 3 і номер 7, тому що це якби небезпечні там були речовини, це хімічні більш речовини, ось такі. Саме такі пляшечки і коробочки не здаються. Далі є речі, які мають комбіновану упаковку. І з цим також є певна проблема, тому що, наприклад, та сама упаковка від йогурту, вона має в собі не лише пластик, там є і поліетилен, а зверху ще й кришечка з алюмінією, да, з фольга. Тобто цю коробочку або її треба розібрати, або її треба віднести в розряд сміття. Або ж розібрати, і вже пластик буде ось як вторинна сировина, все інше буде як сміття. Тобто є дуже багато нюансів, з ними можна ознайомитись, є дуже багато сайтів. Ось проєкт «Україна сортує сміття» є. Ми говорили на тренінгу в Києві із його керівницею. В них є сайт їхній, я не можу зараз сказати докладно, як він називається, але є. І там всі правила сортування сміття, з ними можна ознайомитись. Хто цікавиться цим, це дуже поширена зараз тема і в соцмережах, і взагалі. А ваш проєкт, власне, «Аджамка сортує сміття», так? Ну от, які подальші плани в цього проєкту «Аджамка сортує сміття»? Що, на часі, ви сказали, що перспективний план розвитку села, фактично, так? Закладено? Звичайно, там пункт екологія повинно це обов'язково бути, тому що це наше чисте повітря, наші чисті території. Яка конкретна послідовність тут тепер? Ну, плюс може бути не лише в екології, а від того, що ми будемо здавати це відсортоване і правильно створювати механізми. Да, ми можемо заробляти кошти і вкладати їх також в розвиток нашої інфраструктури. Там, да? Ми от, в нашому проєкті ми прописуємо саме будівництво дитячих майданчиків, якихось зон відпочинку, саме якщо говорити про територію села. Якщо говорити вже про сміття саме в школі, є в нас приклади вже, коли ми сортували макулатуру саме, вже ми 2 роки цим займаємося. 2 роки тому ми за 3 дні зібрали 1,5 тонни макулатури і придбали електронний мікроскоп за 5,5 тисяч гривень. Тобто за 3 дні ми з дітками заробили 5,5 тисяч гривень. 1,5 тонни макулатури? Так. І придбали цифровий мікроскоп, якого немає практично навіть в області. Таких мікроскопів немає. В нашій школі вже є, тому що ми його придбали. Винятково на ці кошти було таке заплановано, що, ну, хоча чи було заплановано? Було заплановано, ви перерахували, що от 1,5 тонни паперу буде приблизно така сума. Наша мета була саме придбати цей мікроскоп. Так само, буквально перед поїздкою до міста Києва, ми також здали партію макулатури, ну, там було вже не так багато, 400 кілограмів, але 1300 гривень ми виручили. І ми придбали стенди для бібліотеки і придбали нову літературу для дітей. Це і за новою програмою книжки придбали ми з української зарубіжної літератури, і невеличкі книжечки для дітей початкових класів. Крин, тобто виходить, що от зовсім абсолютно відчутні речі, так? З'явився мікроскоп, з'явилися стенди, підручники, власне, завдяки тому, що просто знайшли прості дії, да? Прості алгоритми. Принести
не потрібні паперові вироби. Так і відчутно це. Ти бачиш, це їх мотивує, щоб робити щось на краще. А ще ж конкурс між докласами, хто принесе більше. Так, так, так. А прийшли додому, що давай, мамо, тато, все, давай з дому, бо ми ж конкуруємо можуть, з класами, хто більше так, собере. Так, тут може наштовхнутися, звичайно, на те, що не всім це сподобається, і батьки будуть казати, така, що ж, виносите ви з дому. Але діти отримали подарунки, окрім того, що ми придбали для школи потрібні речі, ми ще й придбали для найактивніших, для переможців подарунки. І доволі цінні подарунки. Там були і атласи, і ручки, і брилки. Ну, були досить. Тут надзвичайно потрібна і необхідна просто робота із батьками, щоб це не вважалося, що перетворюється на певну самоціль, на певні показники, на певне просто, щоб от, аби побільше здати, так? І виносити з дому, щоб діти не виносили з Але дому. Але вони знали ціль, що це буде той самий мікроскоп для них вже, так, їхні книги, костюми, плакати. Вони знали ціль. З батьками на батьківських зборах саме от проговорювали? Ні, це була ініціатива дітей, це дитячий парламент. А з батьками от саме, що от діти будуть здавати речі, так, паперові. Що, якби треба, зрештою, якщо це першачки, то звичайно, що вони разом з батьками. Ну, водночас, так, батьки навіть самі привозили. Щоб не здали те, що батьки не хочуть, те, що батьки будуть проти, щоб не було таких конфліктних. Тобто була проведена належним чином, так, роз'яснена робота. Батьки навіть самі привозили, щоб їхня дитина отримала приз. Батьки привозили самі. Діти ініціювали, а батьки підтримали, да. Тому що, знаєте, як все заради дітей, готові так підтримати усі їхні і вчителі проекти, підтримували, ініціативи. І батьки, і жителі. Тут ви здали паперові, так, вивезли, і ця сума покрила і витрати на дорогу, так? Ми того разу саме ми вивозили не самі, до нас приїжджали саме представники фірми і забирали, тому що було більше тони. А цього разу ми просто їхали до міста шкільним автобусом, загрузили це все в мішечках і здали. Ось так. Ну, все одно, це витрати, от ще раз, ну, точніше, що... Да, але ми... Вони тут списані, вони враховані, списані, тобто да, це да, чистого, скажімо да, так, набутку, так, от, власне, той, який присутній в школі, користується. Тобто це ви такі приклади наводите, де кошти не дрібні, це кошти, які для школи, то вони значимі. Звісно, кошти. Звісно. Для школи. І, значить, в подальшому ви кажете, що заплановано розвивати, ну, підтримка, власне, ви як і депутатської ради, так, і Тетяна Анатоліївна, як голова села Джамки, так, сільська голова. Голова батьківського комітету школи. Ось так, ну, все пов'язано. Тому це наші діти, і ми ініціативи їхні підтримуємо. Звичайно, це потрібно. Тобто, ми навіть раді, що діти беруть участь в таких проєктах, що вони цікавляться, знаєте, як кажуть, що зараз наша молодь там нічим не цікавляться, вона тільки в планшетах сидить, але... Наші діти доказують це позитивне таке. Таке позитивне, протилежне доказують. На завершення буквально хвилинка лишилося. От щоб, значить, закладено в перспективному плані можливості для того, щоб закупити уже розподільні баки, так, і в подальшому заплановані певні також, очевидно, закупки або обладнання якихось речей, ну також, мабуть, на достатньо великі суми. Так, тобто це все уже... Звичайно, багато проблем, багато, знаєте, хочеться, щоб і в дітей в школі мали ті самі ігрові майданчики, і те саме обладнання для навчання. Тому будемо спільно. Я знаю, що у нас спільно все вийде. І тут, все вийде в нас. І тут, зважаючи саме головне, на досягнення, зробити, так, на досягнення і матеріальні набутки, то якраз дитячі майданчики – це вже не така складна, не така вже й неможлива справа. Фактично, ви кажете, що можливо, так, і показуєте це приклад, що це справа, яка може абсолютно бути реалізована з допомогою такого, ну, не надто хитрого діла, як сортування сміття. Дякую вам за розмову. Думаю, матиме продовження і ваші ініціативи, і в цілому буде розвиток сортування сміття покращуватися. Нагадую, що ви слухаєте, дивилися програму «Радіо Майдан». Ми спілкувалися про
школярів за Джамки, про ініціативи громади щодо обробки, щодо сортування сміття і отримання за це підтримки. Гості: Тетяна Заченко, сільська голова села Джамка Адлерського області, Ольга Негода, координатор проєкту Zero Waste School в Аджамці, Кирина Кирокасян, учениця 10 класу, учасниця проєкту Zero Waste School. У студії працював журналіст Василь Левицький. До зустрічі!